Що ж, друзі, обіцяли вам, обіцяли, що насолодки залишили тільки найсолодших гостей. Саме тому хочу вам сказати, що саме зараз презентуємо вам наш актуальний сюжет, присвячений Дню кондитера. А після цього ми повертаємося до нашої студії і на вас, наші дорогі, чекає святкове чаювання. Солодіями не народжуються, ними стають завдяки кондитерському мистецтву. Тож до Дня кондитера є привід поцікавитись, які смаколики полюбляють миколаївці. Наполеон. Чому? Тому що вкусний. Заварное. Чому? Тому що крем дуже вкусний, особливо якщо згущенка. Ну я не кушаю пирожне, я кушаю торти. Какие? Наполеон мені нравится. Любое пирожное, любое сладкое ми любим. Солоденькі полюбляють усі, але далеко не кожен знає, як робляться справжні кондитерські вироби. Сьогодні ми завітаємо до майстрів свого діла і дізнаємося, як робляться справжні кондитерські дива. Кав'ярня – кондитерська простора для любителів солодощів. Анна Ревунова – шеф-кондитер з великим досвідом, знає секрети улюблених смаків миколаївців. Люди вибирають те, що їм по душі, те, що вони люблять. В основному люди люблять шоколадний мус, кофейний, фруктовий. Хтось любить більш облегчене, щось потяжелее. Тобто це залежить від людини і від його вкусу. А от її улюблений десерт – тістечко Мокко. Мій улюблений десерт Мокко – входить бісквіт Джоконда, крем-брюле, кофе натуральний. Тобто і вкус, і аромат кофе залишається. Туди входить молочний шоколад з хрустяшкою. Це не в кожному десерті є. Для Анни кондитер – це не професія, а поклик душі. Мне нравится сочетать там то, что не сочетается. Попробовать что-то новое, например, фрукту смешать с какой-то специей, которую мы, в принципе, как бы потребляем каждый день в пищу, в обычную, но не пробовали в кондитерском. У день кондитера не відмовляйте собі у солоденькому, навіть якщо ви на дієті. Та обов'язково привітайте зі святом майстрів своєї справи. Що ж, друзі, підготувались ми до нашого солодкого чаювання. До студії завітала майстриня печива Олена Шагай та юні феї печива Маша і Даша. Вітаю вас в нашій студії. Добре утро. Хочеться привітати вас з вашим професійним святом, з Днем кондитера. Солодко ж ти не заборониш. І я хочу сказати, що дивлячись на вас, розумію, що життя у вас солодке-солодке, як це печиво і тістечка, яке ви сьогодні принесли до нашої студії. Да, спасибо за поздравления. Нам приятно, что есть такие вкусные праздники, и вот мы решили, что давайте все вместе его и отпразднуем. Mm-hmm. Дашенька наша рассекретила вас. Говорит, нас как только они хотят чего-то вкусного и сладенького, нас приглашают в гости. Но мы и подумали, что пряники вам, наверное, уже надоели, и потому я предлагаю, что сегодня детки сами mm-hmm. приготовят вам пирожное. Тістечка від Маші і Даші. Я думаю, що це варто спробувати. Дівчата, будете нам готувати? Угу. Що вам для цього необхідно? Я бачу, що, боже, і алмази в нас тут є, і банани в нас є, і полуничка, і чарівні троянди цукрові. Дивишся, і все це хочеться, навіть просто не готувавши, з'їсти одним махом. Але... Да, мы хотим сказать, что сначала-то все равно едят глазки, потому блюдо мы хотим приготовить сначала, чтобы оно было красивое, потом, чтобы оно было полезное, а потом, чтобы оно было еще и вкусненькое. Правда, девочки? Да. И мы приготовили как бы самые обычные медовые коржечки такие, небольшие, сделали крем. Ну, если честно, вот все, что у нас было так в холодильнике совместимое, вот мы совместили, сложили, принесли и хотим вас сегодня то ли удивить, то ли порадовать, мы еще не решили. Это будет полить фантазии. Да, и фантазия будет у нас сегодня детская летать, правда, девочки? Да. Вот, вы начинаете, а мы пообщаемся. То есть, чем бы вы хотели всех угостить, вот все перед вами готовим. Хорошо? Що ж, дівчата, передаємо вам солодощі у ручки, можете майструвати, що хочете, робити, яке хочете тістечко. А ось я зараз у вашої мами запитаю, бачу, тут два види кремів. Хотілося б дізнатися, що це таке і з чим його їдять.
едять его со всем, чем можно. Это просто сметана. С пироженкой. С пироженкой. С пироженкой. Это сметанка с сахаром, это белок взбитый очень красиво, да? Ну, а алмазы... Можно я расскажу секрет? Кто нам передал алмазы для наших вкусных пироженок? Гномики. Ох, это наш гномики. Секрет. Алмазы у нас волшебные, так что если у вас нехорошее настроение, то оно будет обязательно волшебным. А матуся Олена поділиться з нами секретом, як зробити такі чудові алмази від гномиків? Чудові? Можна секрет відкрити или нельзя? Нельзя. Извините, не каждый может дружить с гномами. Ага, тому варто спочатку подружитися з гномами, а или потім вже розказати. Дівчата, а як з вами подружитися, щоб ви розказали нам секрет? А що необхідно зробити? Є якесь завдання? Надо много читати сказок, і потім, коли ви ложитесь спать, к вам во сні приходить фея, да? Или принцеса, і вона вам розказує, як дружити з гномами. Угу, зрозуміло. Ну що ж, дівчатка, передаємо вам до ручок усі солодощі. Можете робити тістечка. Хотілося б тепер, Оленечко, запитати у вас. Ось не вперше ви приходите до нашої студії, щоразу дивуєте, по-перше, оперативністю. Те, як швидко за кожним нашим дзвіночком, тільки ми запрошуємо вас у гості, ви вже готові з цілими корзинками приходити нам на допомогу і показуєте дивовижне печиво, розпис цього печива. Як ви до цього прийшли, до цієї кондитерської справи? Ну, если честно, наверное, все-таки методом проб и ошибок, потому что сама я не кондитер. Но когда появились детки, ну, хотелось чего-то вкусненького, красивого, ну, вот как-то... Чтобы все было безопасно для детей. Да, потому что, ну, знаем, что и красители могут быть какие угодно. И я потом поняла, что красители можно заменить натуральными красителями, какие-то вредные сладости на более полезными. То есть мы уже научились делать зефир с яблок. Ну, вот сейчас очень много информации разной. И, в принципе, можно я ребеночку дам, наверное, тарелочку? Так, известно. Чтобы мы сейчас... Итак, мы по чуть-чуть начинали пробовать. Ложи на тарелочки. Вот так. Вот. Делаем, украшаем. Машенька, бери, чем хочешь. Машуне також дамо. Да, и вот все, что мы приготовим, будем сюда слаживать, а потом попьем вкусный и полезный чай. Кстати, чай у нас тоже волшебный. А что же в нем такого дивовижного? Ну, аромат уже відчувається. Дело в том, что когда-то была ситуация в гостях, когда нам налили чай и, ну, положили пакетик, то ребенок сказал, нет, мы не пьем с тряпочками. Дело в том, что это правда. Мы любим сами собирать травы. В основном лекарственные, ну, в принципе, ромашка, липа, мята, мелисса, календула. Мы очень много. Во-первых, это красиво. Во-вторых, это по-настоящему. В-третьих, вы чувствуете аромат. Ну, вот ни один заменитель. Аромат відчуваєте. Просто дивовижне і одразу відчувається, що натуральне і дуже смачне. Да, так, що ми ще? Давайте клубничкою будемо угощати, яку ми збираємо у бабушки на грядки. Все домашнє. Ну, ми стараємося, так. Да. Дівчата, а банани також домашні? От банани, поки ми не вирощуємо, ми їх покупаємо. Ну, клубника з бананом дуже вкусна. Угу. Я бачу, що Машуня дуже гарно трояндочку надає. Листик мы еще хотим сделать для того, чтобы наше пирожное... Дави сильнее, наше пирожное... Так, что-то у нас тут... Давай, пока положишь бабочку, хорошо? Мы сделаем бабочку нашу из орешков, которые мы тоже сами... На, почистим, бери ложи. Дашенечка, а что ты любишь больше? Полуничку чи бананчик? Полуничку. Полуничку? А на наше тістечко мы будем класти полуничку? Да. Да? А скільки ти хочеш покласти полуничок на тістечко, щоб було смачно? Одну. Ну, большую. Машенька, ділаєш? А давай разом з тобою, давай, поки ти будеш робити кремик, оберемо одну велику гарну полуничку. Давай? Гарна ця полуничка? Підходить нам? Так. Да. Да? Давай. Чи можна її сюди покласти до тебе? Ні. Ще ні? Добре. Тому що мало крему. Мало крему. Да. Ось видно, що я не кондитер. До речі, дівчата так гарно розбираються у кондитерській справі. Ми бачили не раз, що вони мене в ефірі навчають, як правильно що робити. Ось як ви їм привили також любов до кондитерської справи? Я почала займатися
пряничками, когда нашей Дашеньке было только полгодика. Машеньке было 2,5, Дашеньке полгодика. Просто надо было как-то отвлекаться от пеленок. От побыту. Да, и когда детки засыпали, я просто сначала читала и смотрела, что можно сделать. Ну, чтобы детям это можно было дать. До речі, а навчалася де? З бабусиних рецептів, чи, можливо, все ж таки інтернет нам у поміч? І інтернет у поміч, і где-то, і бабусіні підсказки, якісь коржики. То есть, ну, не все ж готовили только з бананов, з миндальної муки. Все, можна по центру положить. Ага, є. И самое главное, Дашенька, добавляем что-то или это делаем. Смотри, как всех, надо же много всех угостить. Можно это? Можно, да. Это белковый такой нежно-розовый мы добавили, вот такой красивенький. Или бабочку. Смотри, что ты хочешь. Так, накрываем. Ух и добавляем. Ты! Самое главное, что вот к нам любят приходить гости. Нас очень, в некоторых друзей мы так и числимся, как сладенькие Маша, Даша или... Да, пожалуйста. Вот. Ну, сильнее надавливай и все. Ложи следующее. Вот. И очень много друзей мы можем угостить даже не обязательно в нашем городе. Мы можем сделать пряники и отправить их. Киев, даже за границу мы можем отправить и в Турцию. И даже мы отправляли, угощали друзей и в Сеуле. Да. Тобто для вас обмежень географічних немає. Нет. Абсолютно усі ваші друзі знають, що таке солодкі подарунки, да, від Маші, Даші та матусі Олени. Знаю, да. Мы можем и чай туда передать, вот как-то частицу нашего тепла или какого-то мастерства уже даже, мы можем вот так поделиться. А ось хотелось бы теперь повернутися до чаювання, тому що в нас сьогодні святкове чаювання. Я б до цього прийшла, що ви вирішили збирати трави, тому що не всі на це зважуються. Дехто з ледачик обирає, щоб просто придбати трави, і вважаючи, ну вже натурально, вже все. А ось ви підходите так досить... суттєво до цього. Ну, просто ми, коли їздимо... Ой, як красиво, обратите внимание. Дуже да? Даже гарна так квіточка. Постаралась, все так сделала. Давайте ще з алмазами зробимо. От для Інни нам треба зробити пирожене з алмазом. Зробимо? Угу. З бананом і алмазом. Щоб був і у мене секретний алмаз від гномиків. Да. Тому що коли ми виростаємо, казки читаємо все менше, гномики у сни приходять все рідше. Да, мы казки читаем каждый вечер, так что нам гномики, принцессы, это наши друзья, да? Женька, а вот для моего тістечка, что ты будешь обирать, чем будешь мастить? Ну, давай спрос... Оце давай, смачненьке. Я хочу сказать, что смачно. Досить такий тонкий аромат, дійсно солодощів відчувається в нашій студії. Якщо це білковий крем, це сметанний. А ось щодо ось таких чудових трояндочок, як їх ви робили? Эти трояндочки мы делаем с айсинга. Мы же работаем с пряничками, то есть определенные насадки, которые мы можем так ручками все вот... Тобто звичайний айсинг, яким... Чарівний айсінг, да, не можна на нього казати звичайний, який ви використовуєте для оздоблення печива, з нього можна зробити чудові трояндочки. Да. Так, поки дівчата завершують роботу над тістечками, я пропоную все ж таки зробити наше чаювання, тому що вже хочеться спробувати вашого чарівного чаю. О, Боже, який він гарний! Пироби, роби тістечко, я чекаю. Да, і нас ждет пироженка с алмазом, да? Вот, я думаю, что кроме тебя, Даша, пирожное с алмазом никто и не сможет предложить, по крайней мере, сегодня. Так, я думаю, що взагалі від чарівних гномиків чарівні алмази ці секрети тільки Машуня і Дашуня знають. Да, наші друзі-гномики, да? Вони нам і секрети розказують, дуже багато ми знаємо наперед, да? Ось так. І ще для мене чашечку з чайочком. Ось так, так не ложи, є. Щоб він не упав, да? І можна ще й красний положити. І ось так. А хочу сказати, що дуже приємно дітей займати, коли треба щось зробити срочно. Или это... Так, що у нас є? Какой-то пряничок, какое-то украшение. Детки, і вони їх просто не слышно. Я говорю, що це секрет для всіх мам. Хотите себе полчаса свободного времени? Найдите что-то, чтобы дети сами...
творили. Ось ви, Олена, дійсно руйнуєте стереотипи, коли мами кажуть, що діти заважають у побуті, що їх нема на кого залишити, не приготувала сніданок чи обід, тому що не встигла, дитина відволікала. Ви доказуєте, що дитина – це не відволікаючий елемент, це тільки допомога. Це мотивуючий елемент. Я скажу, якщо б не діти, можливо, я б ніколи і не займалася. Ми, коли дивимося фотографії, де там маленькі дітки, я от починала робити пряники. То Даша мені... Даш, можна я скажу, як ти назвала мої пряники? Вона сказала, боже, мама, які ж ти ужасні пряники робила. Я говорю, а на той момент мені не казались просто восхитительні. І так, шаг за шагом, ми всі вместе. Боже, яка краса! Дійсно, дівчата зробили чудові дивовижні печива, тістечка. Я пропоную кожній з нас взяти по кружечці чаю. Машіть кружечку, чашечку. Держим. Маша ще хоче кого-то алмазами угощати. Мамі Олені. Спасибо. Шайчику. Ну що ж, дівчата, на такій чудовій ноті святкуємо День кондитера. Вітаємо абсолютно усіх кондитерів нашого міста і нашої країни. Запрошуємо наших телеглядачів приєднатись до солодкого життя разом з новим днем, тому що дійсно настав травень, можна вже святкувати травневі свята, можна насолоджуватись теплом, якого ми так довго чекали. Пропоную вам також зробити трав'яний чай, зробити ось такі чудові тістечка і насолоджуватись цим життям.